ми мали змогу, аби сміття заключає договір індивідуальний, кожен вивозить, ну, кожен житель нашого будинку заключає з комунальником, вивозить індивідуально, або ОСББ вивозить. Ну, ми прорахувавши всі ці, скажімо так, витратні і ці доходні частини, вирішили в зв'язку з тим, що у нас є на території Ставищенського району ліцензоване сміттєзвалище, ми вирішили, що ми будемо вивозити сміття своїми силами. Сміття – це взагалі, дуже скажу, цікава дуже тема, дуже цікава тема. Тому що, ну, опять же, в тому самому березні місяці ми закупили два сміттєвих контейнери. Такі вони євроконтейнери, хороші, вони чекають. Да, покажу потім. І коли ми почали збирати, комунос нам, до речі, запропонував за свої послуги як з юридичною особою 1500 гривень. Це дуже важливо. За контейнер? Ні. Він, ну, типа, виносить туди, де виносять усі. Ваші члени це виносять туди, де всі. Тільки ви нам перераховуєте щомісяця 1500 гривень на рахунок. Півторачка за місяць? Так, да, півторачка за місяць. Тобто люди, так як і носили, так і носять. 16 квартир, так? Да? Так, да, на цього. А ми щомісячно, там, говоря, до 20-го числа повинні були перерахувати на рахунок ЖКП 1500 гривень. Mm. Ну, ми перерахували, що це для нас, як для нового СББ, і доволі такий... У нас мало квартир і нема таких великих багатонаплочень, що це дорого, і ми вирішили своїми силами. Тому що нам стало цікаво, скільки воно дійсно насправді виходить для вивезення сміття. Закупивши ці два контейнери, і ми почали вивозити його на сміттєзвалище. Зразу скажу, наприклад, з нашого будинку ці два контейнери, вони 0,4 кубавин. Да, 0,4, тобто 2 – це 0,8 кубавин. Кубу його нема, 0,8 кубавин. І ми почали офіційно вивозити на сміттєзвалище, і в нас оце за одну, скажімо так, хутку, за один цей, коли ми вивозимо, 39 гривень. Два контейнера 39 гривень. Ми 4 рази на місяць вивозили раніше. До речі, це зараз звернуть. 4 рази на місяць. 4 рази це 4 у 4. 160 гривень. Ну, 180 гривень. А за рік буде якраз півтори. За рік, ну не місяць. 160 плюс 100 гривень на бензин ми даємо, ну, 100 вивозить, не 100 гривень на бензин, тому що, ну, розумію, що це ж треба заправитися і цього. І того получається 260 гривень в місяць. Але ми пішли далі. Да. Ми оці ті, що контейнери, що поставила селищна рада, буду казати для чого, як на мене це просто піар і викинуть даремно кошти. Ми вирішили сортувати сміття. Сортувати так, як треба. Домовилися, я в нас приїжджаю, поки в нас, звісно, карантин сильно завадив, тому що люди зараз важко здавати, але все одно приїжджають і забирають. Ой, ми зараз почали реальне сортування сміття. Петпляшки, я скажу по-народному, кульки, макулатура, стекло. І коли ми почали це зробили, місце для, зараз я покажу місце для сміття, і то в нас ще вийшло, що ми вже вивозимо раз у півтора неділі сміття. Тобто виходить, що ми вже три рази тільки на сміттєзвалище веземо до цієї ТПВ, твердопобутові відходи. А те ми ще й плануємо на ньому ще й заробляти кошти. Ну, звісно, там невеликі кошти, але хоч на бензин. Ну, це для контейнера, ті, що я казав, по 0,4 куба для твердих побутових відходів. Сюди люди скидають ці, ну, це вже буде, вже на підході треба буде вивозити це ще. Та нам стало теж цікаво. Стільки по факту ми збираємо. От цікаво, стільки по факту. Тому що комунос там рахує, ну, середньостатистично. Да, середньостатистично. А в нас є факт. По факту. Ми прийшли, ми собі знаємо, що всі наші, ми питань немає.
тут, ну, добре, що з будинками сусідніми все нормально живемо, але всі наші сходять, і ми собі знаємо, що тут, отут ми зібрали скільки? Угу. Зібрали за тиждень, це наше, за тиждень, значить, зібрали. Півтори, значить, економимо. Угу. Бо це наші кошти, ми змушені економити. А це сортувальна частина? Так, це сортувальна. Це ми зробили, це все ми будемо вже вивозити, і тут у нас ось цьо. Тут ми вже розписали, куди, що, це людина, я ж кажу. Я приходжу собі з пакетиком, і тобі те туди викину, те туди, і все. І, ну, я вам кажу, бачите вже, скільки що ми там понеділі завтра заберемо, вивеземо. Забирає в нас... На поліетилен найбільше мішок. Ну так, це ми, ну, тут за цим, господи. Те райсиста база там приймають, це ми плануємо понеділок вивезти. Так, про батарейки. А, тут батарейки, так. Ми, це ось, батарейки. Тут написали, і це го, і лампочки, і все ми тут рішили теж попробувати зібрати. Це ще одне питання, ну, я вже вроді знайшов, там є одна організація, яка, ну, забирає їх. А де? Я не знаю. З Білої? З Білої, да, вони там якось... З Білої церкви. Ну, там є ці волонтерська організація якось, вони там, я не пам'ятаю, як вони називаються, чи Зелене довкілля, чи... Ага. Вони, в принципі, так з юридичними особами співпрацюють, і вони... Ну, треба ж їм, звісно, вони ж не прийдуть за торбінку, там... То ми хочемо, вже коли в нас буде об'єм, ми нас беремо, то тоді ми зазлофонуємо. Мішок? Ну, не мішок. Ну, побачимо скільки. Ну, це я вам скажу, до речі, в принципі, це ми як зразу зробили, поставили, я думав, буде швидше, але, ну, набиратися не сильно, значить, у нас батарейками користуються. А лампочки вони не сильно теж горять, оці ж економки. Ну, фактично, факт з того, що ми хочемо назбирати, попробувати, коли вже у нас буде якийсь об'єм, то такий здамо, тому що квартиришну нас не можна викидати на сміття, її треба. А то ми тоді розказуємо, що в нас така екологія. Сортують мешканці, ну, совісно. Да. Ви домовилися? Все, і... ми зібрали спеціально загальні збори. Коли ми вже зробили це і домовилися про те, що буде, ми зібрали загальні збори. В тих, хто не получилося прийти, ми з головою з вами прийшли, повідомили, люди добросовісно сортують. Знаєте, хочу сказати, в принципі, за ці всі, що поставила селищна рада, якщо людей зацікавить, вони сюди будуть сортувати. Ну, всі чекали, мені здається. Так, да, всі чекали. Але коли поставили і люди почали дивитися, що воно викидається в одну машину, і задавати питання водителю, а чого так, він каже, бо так. Та люди перестали сортувати. Якщо людей зацікавити, люди бачать, що дійсно якийсь, скажімо так, зиск. А тим більше в нас є зиск, тому що нам завести раз чи два рази нам велика різниця, бо якщо раз, це нам економія грошей. Через що, якщо зацікавити, люди будуть сортувати. Та я вже перевірив по своєму будинку, да, він невеликий, але все одно люди зацікавлені. Якщо людей пояснити, все і сказати, що це буде робитися, люди будуть сортувати. І нема там нічого такого важкого.